У цьому відео я навчу вас купувати музичне обладнання у американському інтернет-магазині Sweetwater.com, де можна придбати аудіоінтерфейси, мікрофони та синтезатори набагато дешевше, ніж в Україні. Я особисто вже купую товари на Sweetwater.com більше 3 років. В якості прикладу, сьогодні я покажу вам, як замовити Rode NT1 5-го покоління, який був анонсований приблизно місяць тому і на даний момент є найкращим гібридним USB-мікрофоном на ринку. Я детально покажу, як я купував цей мікрофон в США, скільки коштувала доставка в Україну, які митні збори я сплачував та як користуватися послугами посередників доставки. Але перш ніж почати, давайте почекаємо, поки найкращі люди планети активують режим лайку під цим відео. Перше, що слід зауважити, що на сайт Sweetwater.com з української IP-адреси так просто не зайдеш. У найліпшому випадку ви побачите ось таку сторінку. У найгіршому сайт взагалі не відкриється. І щоб це виправити, вам знадобиться VPN. Підійде будь-який. Посилання на свій я залишу в описі під відео. У якості країни я обрав США, але із інших країн сайт теж буде працювати. Після чого оновлюємо головну сторінку і бачимо, що сайт працює. На цьому сайті можна придбати безліч музичного обладнання. Найвигідніше усього тут продаються аудіоінтерфейси та мікрофони. Але особисто мене цікавить новинка Rode NT1 5-ї генерації, який зараз коштує 249 баксів і є у 2 кольорах. Щоб дізнатися, скільки то у гривнях, раджу встановити браузерний плагін PriceTip. Він конвертує цінники у будь-яку обрану вами валюту на льоту. І якщо ціна вас влаштовує, саме час зробити замовлення. Для замовлення натискаємо Add to Cart. І оскільки мені більш нічого не треба, я одразу переходжу у кошик, натискаючи Shopping Cart. На сторінці кошика опускаємося нижче і натискаємо зелену кнопку Checkout. Відкриється сторінка формування замовлення, де в першу чергу необхідно вписати адресу отримувача. Щоб додати нову адресу або змінити існуючу, натискаємо кнопку Change. Знизу з'явиться синя кнопка Add New Address. Відкриється форма, в яку слід вписати адресу складу в США. Оскільки Sweetwater.com не доставляє товари напряму в Україну, я буду користуватися послугами посередника, який надає у наше розпорядження свою адресу складу в США і вже з неї пересилає товар нам в Україну. Повірте, нічого складного у цьому немає, і найголовніше, це найдешевший спосіб доставки з США взагалі. Для отримання такої адреси вам слід зареєструватися на сайті dnipro.llc.com. Про те, чому саме Дніпро, а не якийсь інший посередник, я розповідав у цьому відео. Ледь не забув, у описі під цим відео ви знайдете моє реферальне посилання на реєстрацію у цьому сервісі зі знижкою 25% на першу доставку. Після входу в особистий кабінет в панелі зліва в нижній частині можна побачити 2 адреси. Верхня – це адреса в Нью-Джерсі, нижня адреса в безподатковому штаті Делавер. Саме її я буду використовувати як адресу у Sweetwater. Для цього достатньо просто скопіювати усі строки. Правильно додана адреса має виглядати приблизно ось так. Після того, як адресу було додано, натискаємо Save and Continue. Наступний крок – обрати метод доставки. Їх 3, і відрізняються вони лише швидкістю. А оскільки особисто я не кваплюсь, я обираю безкоштовний. І натискаю Save and Continue. Пункт номер 3 – Payment. В ньому треба вказати білінг-адресу і заповнити картку для оплати. У якості білінг-адреси я вказую адресу посередника, буквально дублюючи її з першого пункту. За одним винятком – Phone Number. Тобто тут ми маємо вказати номер телефону, який вказаний у Дніпро LLC. Після чого додаємо свою картку для оплати. Підійде будь-яка карта Visa або MasterCard. Картки від Монобанку теж працюють. Після того, як усі дані були заповнені, знову натискаємо Save and Continue. У нижньому полі питання або коментарі можна додати якісь особисті побажання. Наприклад, щоб у вашу коробку поклали трішки більше цукерок. Так, Sweetwater у свої посилки кладуть цукерки, і за це я їх дуже обожнюю. Дивіться, які гарнюні. 5 штучок. Ніштяк. Натиснувши Place Order, буде сформовано замовлення. Відкриється сторінка, де воно отримає свій номер та статус. Крім того, на ваш емейл прийде лист з інформацією про замовлення. І найзручніше, що у разі потреби, відповівши на цей лист, ви зв'яжетесь з саппортом. Через декілька днів на мій емейл прийшов ще один лист, в якому вказано, що моє замовлення було відправлено. Натиснувши кнопку Track My Order, відкриється сторінка з трекінг-кодом та службою доставки. Ці дані слід вписати в особистому кабінеті Дніпро LLC. Для цього копіюємо трекінг-код та переходимо у особистий кабінет Дніпро LLC. У розділі «Вхідні посилки» натискаємо «Реєстрація посилки. Повний сервіс». У спливаючому вікні відкриється інформація про те, чим відрізняється повний сервіс від спрощеного.
Якщо коротко, то він надає вам більше можливостей. Можна розділити велику посилку на декілька малих, або об'єднати декілька різних посилок з різних інтернет-магазинів в одну велику. Також є можливість зробити додаткові фото товарів і навіть перевірити їх працездатність за окрему платню. З іншого боку, спрощений сервіс коштує на 10% дешевше. Але, якщо вам, наприклад, прийде ось така маленька посилка, в ось такій великій коробці, ви не зможете її перепакувати. І тоді доставка наприкінці вийде вам навіть дорожчою, тому особисто мені спокійніше обирати повний сервіс, щоб повністю контролювати увесь процес доставки. Відкриється сторінка реєстрації посилки, де слід вставити трекінг-код та вказати назву товару. У полі нижче слід обрати одну з запропонованих категорій. І у моєму випадку це мікрофон. У полі детальний опис товару я вкажу більш детальну назву мого мікрофона – Rode NT1 5-ї генерації. Далі слід вказати вартість, а також кількість нашої продукції. У моєму випадку це один мікрофон за $249. Оскільки я використовую повний сервіс на цьому етапі, в мене є додаткові послуги. Ви можете протестувати працездатність вашої посилки, зробити окремі фотографії кожної речі в ній. Можна навіть зняти на відео увесь цей процес. Але оскільки я купую нову запаковану річ і маю високий рівень довіри до магазину та до сервісу доставки, цю послугу я обирати не буду. Але, наприклад, якщо ви купуєте вживані речі на тому ж самому eBay, то ця функція просто must have. Далі слід натиснути кнопку «Зберегти». Моя посилка отримала статус «Очікує надходження», що означає, що склад готовий її прийняти. Через декілька днів на пошту прийде сповіщення про те, що посилка отримана складом. Вона з'явиться у вашому особистому кабінеті, де буде вказана її вага, а також розмір. Крім того, Дніпро робить безкоштовну фотографію кожного надходження, завдяки чому я можу оцінити стан пакування. Оскільки мені одразу відома вага та розмір посилки, то перш ніж її відправити, я можу розрахувати її вартість, перейшовши у калькулятор вартості доставки. Вказавши вагу та розмір посилки, сервіс запропонує мені декілька варіантів відправки, серед яких є як доставка літаком, так і морем. Зверніть увагу, що доставка морем хоча й в 2 рази дешевше, проте й набагато довша. Вибір, звісно, за вами, але особисто я обираю літак. Для відправлення посилки слід перейти у розділ «Вхідні посилки». Як ви бачите, в мене зараз їх 2, проте поєднувати я їх не збираюсь. Справа в тому, що одна з 2 посилок вже перевищує ліміт у 150 євро. А це означає, що за кожну додану сюди посилку теж буде нараховано мито. Тому другу посилку, яку я задекларував за $70, мені буде дешевше відправити окремою посилкою. І таким чином вона вже не буде підпадати під митний ліміт. Більш детально про те, як працює мито та чи можна занижати ціни, та що за це буде, я розповім вам у окремому відео, і посилання залишу ось тут. Щоб обрати посилку, слід натиснути на чекбокс справа, після чого з'явиться кнопка «Створити відправлення». Натиснувши її, з'явиться форма вибору відправника та країни доставки. Звертаю вашу увагу, що якщо у вас немає відправника, його слід буде додати. Я вирішив доставляти товар авіаперевезенням, тому натискаю «Авіа». Знизу з'являться 2 поля – адреса отримувача митних документів, а також адреса доставки. Крім того, нижче мені доступні для вибору додаткові послуги. У полі «Адреса отримувача документів» я обираю адресу, за якою я фактично проживаю, а у якості адреси доставки я обираю відділення нової пошти, яку можна додати або змінити через меню справа. До речі, додаючи адресу отримувача, не обов'язково обирати нову пошту, оскільки тут є також можливість адресної доставки. Далі у вас є можливість обрати послуги з обробки посилок, наприклад, вийняти інвойс або зробити перепакування. Але я буду відправляти все як є, тому що коробка наче не завелика, та й ціна такої доставки мене влаштовує. Саме тому я нічого не буду обирати і просто натискаю «Зберігти» та «Відправити». З'явиться форма таможеної декларації, у якій необхідно підтвердити вартість, назву та кількість товару. Ці дані безпосередньо отримує митниця. І якщо товар, як у мене, перевищує ліміт у 150 євро, то він точно потрапить на митницю і вам доведеться сплачувати за нього податки. Розрахувати які можна у спеціальному калькуляторі митних платежів. І згідно цього калькулятора моя посилка буде коштувати на $30 дорожче. Тобто навскід кінцева вартість доставки мого мікрофону складе вже $50, що якби і немало, але досі дешевше, ніж купувати такий товар в Україні. Далі слід обрати страховку. Посилку можна застрахувати на повну вартість, так і відмовитись від страховки взагалі. Особисто я відмовлюся від страхування, щоб зекономити на доставці. Через вартість посилки знизу
знизу з'явилося повідомлення про обмеження, яке у моєму випадку слід прийняти. Натиснувши галочку «Я хочу проігнорувати це повідомлення». З'явиться інформація, що можливі додаткові нарахування мита. І особисто я до них готовий, тому натискаю кнопку «Ігнорувати». Після цього моя посилка перейшла в категорію відправлення і тепер має статус «на обробці». І через 14 годин я отримав листа з трекінг-кодом. У особистому кабінеті Дніпро LLC моя посилка перейшла у категорію відправлення. Проте, якщо ви помітили, я її все ще не сплатив. Рахунок на оплату надійшов наступного дня. Його вартість склала $21.64. Щоб його сплатити, слід перейти у розділ «Рахунки до оплати» та натиснути на необхідний рахунок. Єдиний доступний спосіб оплати у Дніпро – це PayPal. Якщо у вас його досі нема, зареєструйтеся, це безкоштовно. Натиснувши кнопку PayPal, відкриється сторінка оплати, де необхідно обрати картку для оплати і натиснути кнопку «Завершити покупку». Звертаю вашу увагу, що кінцева ціна через комісію PayPal стала дорожчою. Тепер є два варіанти розвитку подій. Якщо задекларована вартість товару не перевищує 150 євро, то вона, потрапивши на митницю, у той самий день поїде до вас. Але якщо товар дорогий, то її затримають для сплати мита, і це займе вже деякий час. Про те, що посилка затримана, ви отримаєте сповіщення на емейл. На цей же емейл мені також прийшов лист з реквізитами до сплати. На суму 1048 гривень, все як в калькуляторі. Для оплати я перейду в застосунок свого банку та натисну платіж за IBAN. Далі копіюємо сам IBAN з емейлу та вставляємо його в застосунку. Натиснувши «Створити платіж», підтягнуться необхідні дані. Слід перевірити, щоб вони співпадали з тими, що вказані в емейлі. Після чого вводимо суму платежу до останньої копійки. І копіюємо призначення платежу. Митні платежі з МПВ і ваш трекінг-код. Натискаємо «Далі» і перевіряємо, щоб всі дані були заповнені вірно. І по завершенню натискаємо кнопку «Оплатити». До речі, разом з мікрофоном я одночасно замовив доставку жорсткого диску. І його доставка з моменту купівлі на Amazon зайняла 11 днів. А ось мікрофон через те, що потрапив в Україні на митницю, затримався ще на тиждень. І отримав я його аж за 18 днів. Ось як, до речі, виглядала сама посилка, яку я забрав на новій пошті. За доставку окремо нічого сплачувати не довелося. І на все про все вартість товару разом з доставкою мені вийшла у 11 214 гривень. І я ще раз підкреслюю, що конкретно цю модель мікрофону наразі в Україну ще не завезли, і скільки вона буде коштувати, невідомо. Проте точно не дешевше, ніж замовляти таку техніку самостійно в США. Ось, до речі, він. А про те, як саме цей мікрофон звучить, та чи гірше він за попередню модель, яка, до речі, в мене теж є, на моєму каналі вийде окреме відео, тому підписуйся, щоб не прогавити. А зараз у якості бонусу давайте я розпакую цю посилку і ми подивимося, що там всередині. Так, ну по-перше, це цукерки. 1, 2, 3, 4, 5 штук. І всі різні. Навіть є от наліпка, що його не вскривала митниця. Прикольно. Тож я буду перший, хто його відкриє. В Україні. В Україні? Dual Connect. 32 біти і Revolution Preamp. Ну, це цікаво. А пахне як. Так, тут у нас, мабуть, провода. Зараз пальців наставляю своїх. Ну він, до речі, доволі легкий, як для мікрофона, у якому всередині є додаткова плата. USB Type-C порт. Ну, його, мабуть, тут не видно, але потім в огляді покажу крупним планом. Поп-фільтр. Ну, виглядає не дуже якісно, але свою справу він точно робить. У попередній версії він, до речі, металевий, і там мені він набагато більше подобається. А ось тут у нас доволі важкий мікрофонний паук. Дуже солідно зроблений. Дуже важкий. Зараз я так все покладу, нібито я його не розпаковував, щоб потім на огляді воно виглядало покруче. А ви зробите вигляд, що цієї розпаковки не було. Так, а тут у нас що? Ох, йо-моє, оце круто. Він такий гарний, такий червоний, такий прям уня-ня. І навіть не один. Тут в нас XLR кабель і Type-C кабель.
Я не пам'ятаю, як ця назва називається. Не Трук чи щось таке, блін. Трік. Неутрік. Ну, коротше, це крутий бренд. У мене є такі кабеля, і вони дуже якісні. І ось остання коробенція. Що тут в неї? Зараз подивимось. Нічого. А тут нічого. Американське повітря.